Селям алейкум. Вітаю всіх глядачів телеканалу АТР, які дивляться нас як у тимчасово окупованому Криму, так і по всій Україні і в багатьох країнах світу, де живуть люди, яким не байдуже до війни, яку розв'язала Росія проти України, терористичної геноцидної війни. І ми намагаємося запрошувати в АТР людей, які займаються в різних галузях, я би так сказати, якщо ти можна так сказати, працюють і залучені до цієї війни. І сьогодні дуже цікавий гість у нас – це Богдан Бондаренко, парамедик з Донецького напрямку, фахівець з конституційного права, медіатор Національної асоціації медіаторів України. Ну, це така цивільна спеціальність. Я правильно розумію, пане Богдане? Селям алейкум. Довоєнне, я б сказав, до повномасштабне. До повномасштабно. Так, ну я все правильно сказав, нічого не забув? Так, в цілому так, да. Я експерт з конституційного права, власне, займаюся цим питанням в різному вигляді, і наразі є парамедиком. Парамедицина, я знайомий з тим, що це є, але може хтось, принаймні на Заході нас дивиться і не дуже точно знає, що таке парамедицина і хто такі парамедики. Ну, я ще така нагода, не часто бувають парамедики в нас в етерах. Я хочу, щоб ви про це трохи розповіли. Ну, а потім хочу вас попросити зробити таке рев'ю, огляд невеликий подій, які вам здаються найважливішими зараз, що ми маємо обговорити в цьому інтерв'ю великому. І тоді вже додаткові запитання я вам поставлю, пане Богдане, прошу. Насправді проблема полягає в тому, що в Україні наразі і немає такого єдиного розуміння, що терміну парамедик. Тому що насправді парамедик – це, власне, медична спеціальність, в якій люди навчаються по декілька років. Тобто в Україні є навчальні програми, 4 роки навчання парамедиків. Якщо ми говоримо про Захід, то так само там є люди, які навчаються безпосередньо цим навичкам і стають парамедиками після тривалого навчання, і багато в чому це як медична спеціальність. Сьогодні в Україні парамедицина розуміється як об'єм надання допомоги до медичної часто або першої медичної допомоги людьми, які не мають медичної освіти. Тобто це питання забезпечення критичних функцій життєдіяльності для того, щоб людина встигла потрапити до лікарів. От, в цілому можна сформулювати це так. Тобто парамедики, як люди, які надають домедичну допомогу або першу медичну, без спеціалізованої фахової освіти. Водночас є люди, які, в цьому це можна далі просто дуже сильно продовжувати, є абсолютно різні рівні, умовно, парамедиків, різний обсяг знань за надання домедичної допомоги, які можуть люди надавати. Це визначається в першу чергу тренінгами, які проходять зараз досить багато, але по факту це визначається твоїм досвідом. Тобто, от ти отримав певні знання, пройшов там на базовому якомусь рівні Combat Life Saver ці навички, і далі ти потрапляєш в тому чи іншому вигляді або в складі як бойовий медик взводу, або роти, або як, не знаю, частина медичної служби батальйону чи медичної роти, або як я в складі добровольчих батальйонів на власне фронт. І там чи інакше, хочеш не хочеш, твої навички власне покращуються. І виходить, що у тебе з'являються якісь там знання тощо. Тобто про це можна буде далі говорити. Я не уповноважений представляти ці добровільчі формування, до яких я відношусь. Тобто я не можу говорити від їх імені. Але не є секретом в тому, що власне я брав участь як в складі першого добровольчого медичного шпиталю імені Миколи Пирогова по ДМШ, так само в складі госпітальєрів. І, власне, зараз більшість ротацій, які, власне, якщо подивитися з осені, то якраз вони в складі одного з екіпажів, власне, Добробату госпітальєрів. В принципі, десь так воно виглядає. За цей час по тому декілька разів можна говорити, для розуміння досвіду, просто щоб теж людину. Я просто бачу таку ситуацію, що зараз у нас парамедиків багато, курсів різних багато, люди пройшли багато курсів, називають себе парамедиками. Я дуже обережно до цього ставлюся. Мій досвід декілька разів в Бахмуті по місяцю, двічі в різний час. Авдіївка в районі Гуляйполе, Херсонщина в районі Слов'янська, Краматорська, там Лиманський напрямок. Тобто мова йде про те, що я зі своєї сторони не хочу говорити, що там
якогось там рівня досяг, тому що насправді так не є так, але пощастило чи, на жаль, на декількох напрямках дуже гарячих свого часу попрацювати. От з точки зору того, що зараз є найважливішим, знаєте, я б, мабуть, запропонував трошки інакше, тому що у мене зараз дуже такий розривистий інформаційний контекст, в якому я перебуваю. Іноді це може бути там декілька тижнів без новин, і потім ти приходиш і ці новини абсолютно чи якимось чином сприймаєш, і тобі здається, що там купа всього втрачено там в плані того, що з якихось там пропущених новин тощо. А з іншого боку, виникає таке хронічне відчуття, що якщо ти по місяцю практично не попадаєш в інформаційне поле, то ти все одно нічого не пропустив. Тобто зараз є певні сформовані тренди сформовані плюс-мінус осінню, і вони, мені здається, що зараз продовжують просто розвиватися. Ну і безумовно, те, що зараз відбувалося в кінці грудня і в січні місяці, то воно нас наштовхує на те, яким чином буде розвиватися весна і початок літа. Тому, якщо я готовий просто на конкретніші запитання відповідати, бо мені, чесно, так важко зараз виділити щось інше. Ні, ну я просто хотів зрозуміти, чим конкретно йде, приблизно, хоча б як проходить ваше життя, бо це важливо. Ну, зараз я викладаю в університеті паралельно. Зараз у мене ротація, близько місяця я буду в Києві, принаймні декілька Ні, ну тижнів. це дуже цікавий досвід людини, яка певний час, там місяць знаходиться в зоні бойових дій, потім місяць знаходиться там, ну я не так умовно про термін кажу, в тилу, де все працює, всі такі ходять такі всі спокійні і абсолютно, ну не абсолютно, але майже не відчувається війна. Ну, напевно, з цього і почнемо. Як такий контрастний душ психологічний, і як це сприймають особисто ви, пане Богдане, і ваші там побратими, бійці, парамедики, госпітальєри? Це всі дуже досвідчені люди. Я знаю просто людей, які там є госпітальєрами тощо. І в парамедицині, правильно ви сказали, це тут лише практики є критерієм знань, бо знань медичних немає як таких, класичних. Плюс-мінус, да. Я вам скажу, що, по-перше, сприймають всі по-різному. Тобто я можу говорити більше за свій досвід, а там досвід близького оточення. Але перше, коли там умовно в липні місяці я після місячної ротації прибув в Київ, для мене тоді дуже яскравим враженням було наступне, що величезна кількість людей, величезна кількість різноманітних кольорів, тобто це те, що вкидається одразу в очі, величезна кількість жінок, і спостерігається те, що там шорти, сукні, тощо, такі речі, від яких ти їх фізично просто протягом місяця не бачиш, 1,5-2 байдуже, і ти забуваєш про їх існування. І в той момент такі от навіть світло, тоді зі світлом проблем не було, навіть ввечері така кількість будь-якого освітлення і різноманітних кольорів, там всі веселки, воно в якийсь момент там декілька днів тебе реально вибиває. Можна ще кількість людей мається на увазі в прояві кількості машин. От я вже до цього позвикав за скільки там, не місяць, тобто ти там місяць-два тижні там, приїжджаєш буквально там на менше тижня сюди, вирішуєш питання, там ремонтуєш ті рішення, там машина, якісь розхідники добираєш, іноді людей ремонтуєш і повертаєшся назад. Тобто це такий досить короткий проміжок часу. Але до чого я звикнути досі не можу, це до кількості машин в Києві. Тобто, коли потрапляєш в затор, тобто відчуття такі дуже змішані і дуже дивні. А з тим, як в Київ живе в порівнянні з прифронтовими зонами, на щастя, Київ живе набагато краще. І на щастя, з одного боку, на щастя, люди можуть дійсно повною мірою, я вважаю повною мірою, насолоджуватися життям, як воно є. Водночас це з одного боку критично важливо, а з іншого боку, будемо відверті, воно це логічні ці процеси. Люди не здатні зрозуміти в мирному житті, що відбувається там. Відповідно, вони не здатні повною мірою цінувати це життя на сьогодні, яке у них є, тому що вони не здатні зрозуміти, яка ціна за це платиться. І відповідно, коли ти приїжджаєш і якби подивився на це з одного боку, потім бачиш це з іншого, внутрішньо психологічно, як для людини, мені це складно. З точки зору, якщо дивитися це там навіть з боку конституційного права, то мені це простіше пояснити. Тобто я можу це пояснити там з точки зору
якогось певних тенденцій функціонування суспільства, але сприйняти це іноді буває досить складно. І тому, якби да, ця проблема у нас вже є, і я не знаю, що ми будемо з нею робити потім. Ось ми все ближче наближаємося до того, про що я хочу поговорити, про ПТСР так званий. Але перед тим, як перейти до цього, я знаю, що це велика проблема, і до неї треба до неї завжди треба бути. І ніхто до цього не готовий, звісно, в таких масштабах. І це проблема державна, в принципі, навіть міжнародна, я думаю, і про це ми поговоримо. Але перед тим я просто хочу так трохи конкретизувати враження. Ось з фронту до Києва ви повертаєтеся. І що вас тут найбільш вибішує? Що вам байдуже? І що вас радує? Ось 3 пункти. От я задумався, давайте з кінця підемо, бо мені треба подумати з приводу вибішує насправді. А з приводу радує, відверто, це можливість побачити тих людей, які живуть мирним життям, побачити, що вони цілі, живі, здорові. От саме відчуття того, що в нашому житті є реальною цінністю, і що відверто важливе, воно дуже сильно змінюється. Причому змінюється воно не настільки, знаєте, там виключно словами, що я можу описати, от там, значить, це цінно, це важливо, а це насправді не має значення. Це на рівні осягнення. Тобто, це ти сприймаєш щоденну хвилину з розрахунку на те, що ти дуже сильно цінуєш те, що твої близькі фізично навіть ці. Да, може бути там купа різних обставин, причин тощо, але вони всі живі, плюс-мінус, цілі, і це добре. Це те, що найбільше всього, власне, цінуєш. Те, що більше всього вибішує, мене вибішує, мабуть, взаємна неповага, яку українці дозволяють по відношенню з самим до себе. Я маю на увазі не як націю, я маю на увазі як громадян. Тобто тих людей, які зараз живуть на території України. Ми не маємо такої привілегії і можливості не цінувати один одного, не поважати один одного. І хочете навіть не любити один одного. Нас, відверто кажучи, мало в порівнянні з москалями. Їх тупо більше. І той час, який ми витрачаємо на те, щоб в найгіршому випадку там сваритися, з'ясовувати між собою стосунки, то що цей час витрачається не на те, щоб рухатися до перемоги. Це відділяє нас, розділяє між собою. Ми вже протягом року живемо в умовах повномасштабної війни, і якщо перший час ми там могли на фоні ейфорії місяць, другий, третій рухатися, то сьогодні це стає щоденною рутинною працею. І, на жаль, в цій щоденній рутинній праці часто проявляються наші такі не найкращі характеристики, які нам можуть завадити перемогти. Тобто вони нам розтягують цей час до перемоги. Я говорю про класичні срачі, які відбуваються в Фейсбуці. Я говорю, як ті питання, які періодично виникають в медіа стосовно різних проблем роботи наших міністерств і тому подібне. Я говорю навіть на рівні загальнолюдському. Тобто має бути більше реальної поваги один до одного, починаючи від правил дорожнього руху, ставлення один до одного в супермаркетах і цінування, реального цінування можливості того, що зараз ми знаходимося в тому вигляді, в якому знаходимося. І третє було, я перепрошую, що забув. Що байдуже? Напевно, це можна не відповідати. Байдуже? Байдуже, а тут, насправді, це стосується там десь, можливо, і ПТСР, стосується чогось іншого, але насправді байдуже купа речей, які не стосуються безпосередньо там виконання поставлених задач. Тобто, у нас є цілі, пов'язані з тим, що ми приїжджаємо, умовно, у нас є час для того, щоб десь там відпочити. Іноді у мене відпочити полягало в тому, що я просто там 2,5 доби спав. Я не відчував цієї проблеми, але просто приїжджав, думав, посплю і 2,5 доби спав. Це не було байдуже. Але всі інші фактори, які, тобто, нам треба зібрати медицину, треба зібрати тактичну медицину, треба деякі питання там по забезпеченню повирішувати, щось відремонтувати, це не байдуже. Все інше, воно не настільки критичне. Бо від того, що я перерахував, залежить потенційне життя пораненого. І наскільки ми ефективно зможемо виконати свою роботу. Це важливо. Все інше не настільки важливо, скажімо. Тобто чіткий розподіл дуже проводиться.
Абсолютно хочу вас підтримати, і абсолютно так і я не так часто буваю там десь біля лінії фронту, тим більше в таких точках, як ви, тим більше там ну в таких умовах. Але тим не менш, просто менше з тим, коли ти знаєш, повертаєшся і просто живеш, не треба навіть повертатися, коли ти бачиш, як люди сигналять зайве, так коли речить ця автівка, як танк, я перепрошую, так коли хтось щось голосно робить, і просто хочеться сказати: ну слухай, ти взагалі де живеш, так? Ну Пане Айдар, дозвольте от секунду з цього приводу, коли голосно. Це те, що ви про ПТСР, мабуть, далі хочете запитати, але це досить плавний перехід. З одного боку, така поведінка, вона ну те, що принаймні я намагався зі своєї сторони акцентувати, свідчить про те, що у людини, як мінімум, дуже багато сил і енергії, часу. які він не витратив, і часу, да, для того, щоб займатися всякою фігньою. Це по-перше. По-друге, людина, займаючись такою фігньою по відношенню до ближніх, тому що в цьому випадку ну ближні для нас, як показала і ну показав цей рік, як показуватиме час в майбутньому, це не лише коло там сім'ї, родичів тощо. Це ті люди, які тебе оточують, які з тобою можуть навіть тимчасово знаходитись там в одному не знаю, квадратному там кілометрі тощо, але ви просто опинились так. Але у вас є одна ціль. Одна ціль полягає в тому, щоб ця держава вистояла і ця країна була. Відповідно, це залежить від вас, навіть в таких повсякденних мінімальних речах. Але коли говорите про такі речі, як голосно тощо, це має наштовхнути на наступне питання. Ну це складно багатьом оцінити і зрозуміти, але навколо вас вже знаходиться величезна кількість людей, які в тому чи іншому вигляді пройшли війну. Є величезна кількість людей, які є пораненими, можливо, в тому так чи інакше лікуються і будуть туди повертатися. Величезна кількість людей, які знаходяться, які пройшли так чи інакше війну, вони дійсно з посттравматичним синдромом різного формату. Величезна кількість людей мають так чи інакше поставлені, не поставлені, але десь легкі черепно-мозкові травми, що проявляється в тому, що вони попадали під обстріли, те, що в просторонародні називається контуження. І коли ви цими рухами різкими, ну тобто дозволяєте десь у вас, скажімо, це часто у нас на бульварі Лесі Українки, якщо говорити про Київ, видно. Якийсь ідіот вирішує, що у нього машина з серйозним двигуном або мотоцикл, і він просто от може гасати туди-сюди. Я не говорю про тих людей, які живуть на цій вулиці. Я говорю навіть про людей, яких цей звук, тобто після обстрілів, цей звук викликає такі флешбеки, що з ними нічого зробити неможливо. І там рик, там машина тощо, все те, що вас оточує, воно вже абсолютно інакшими барвами грає. І коли ви себе поводите так, як, наприклад, тільки що описали, це створює дискомфорт до величезної кількості людей. А ви зовні навіть можете цього не бачити і не розуміти, бо стоїть людина не в формі. Але ж це нічого не означає. Знаєте, Богдане, це навіть мене вибішує, бо я, в принципі, я думаю, що будь-яка розумна людина, при тому, вона може поставити себе на місце людини, яка приїхала в зону бойових дій, там, чи це цивільна, чи тим більше військова людина, так, яка ці вибухи, і коли ти імітуєш шум або занадто голосно ржеш, я перепрошую, там десь в ресторані або на вулиці, або там якісь пісень веселих співаєш, це просто поведінка, яка не співпадає з часом. І я дякую за те, що ось ви нагадали. І це найважливіша тема, як треба поводитися, ставитися один до одного і до військових. Я хочу окремо поставити питання про військових. На вашу, в принципі, і ви такий самий військовий, хоча і не військовий, все одно військовий. Так, людина, яка долучена до бойових дій. До речі, йдеться не лише завжди, коли ми кажемо про військових і про сили оборони, це не лише ЗСУ, це багато різних підрозділів. Там, ми всі... 100%. Так, це всі люди ЗСУ, це найвідоміший символ, а в принципі багато людей різні завдання виконують, і вони чують ці вибухи. Я вже не кажу про цивільних, про дітей, так, які там потрапляли під бомбування, під міни тощо, навіть журналістів. Це сотні, це мільйони вже людей насправді в Україні, для яких це асоціації не лише емпатичні, тобто поставитися на місце іншого, це те, що людина, власне, сама пережила на власному досвіді. Чи зросла в нашому суспільстві у порівнянні до 24 лютого повага до військових, я загалом маю на увазі, до військових, так, в принципі, до людей війни, да? Чи щось тут треба змінити?
І яку б ви інструкцію, як людина досвідчена, можете дати людям, як поводиться, і в принципі загалом, які обмеження влаштувати собі, власні обмеження. І якщо ви бачите військового, як ставитися до військового, ну, наприклад, проста ідея, там, я не знаю, там, якщо ви бачите там в черзі там військового, можна його там, ну такі побутові нібито речі, але я це бачив, наприклад, в Ізраїлі, там десь давно Україні, яка постійно там під загрозою, і військові, ну, просто всюди, так? І це, ну так, я думаю, що це приємно людям, які воюють. Ну, далі розповідайте, що ви можете сказати. Я б розділив це питання на 3 блоки. Перше, щодо поваги. Друге, яким чином, власне, в цьому випадку формувати свою власну поведінку. І третє, яким чином там безпосередньо комунікувати з військовим. Перше, щодо поваги. Мені здається, що вона зросла неймовірно сильно на фоні страху і на фоні загострення інстинкту самозбереження. І це добре. Ну, тому що дійсно десь так воно і є. В цьому плані ця повага, вона дійсно більше емпатичного характеру. Але проблема лежить в тій площині, що от до другого питання переходячи, цю повагу треба вміти реалізовувати. Тобто твоє внутрішнє ставлення це одне, але треба його ще якось навчити проявляти, щоб всім оточуючим навколо було це зрозуміло. Звісно, тобто, коли людина просто там бездумно пише там вірю в ЗСУ або ЗСУ переможе і робить це як мантру, тобто просто постійно роблячи це як щоденний там ритуал, то це жодного стосунку до поваги не має. Це має відношення до того, що людина просто певний символізм, який спостерігається в українському суспільстві там місцями, десь мавпує без розуміння реального змісту цих категорій. Але окей. Цих ми, наприклад, не чіпаємо, а беремо тих людей, які дійсно, власне, в цьому випадку глибоко поважають. Ця глибока повага може, насправді, в більшості, як мені здається, випадків, воно обумовлено тим, що люди або їхні родичі дуже близькі, або їхні близькі друзі знаходяться там на війні, вони це сприймають через свій власний досвід. На жаль, нам прийшлося до цього моменту дійти. Коли ви говорили про сили оборони, про ЗСУ, дійсно, наша армія, якщо не помиляюся, до повномасштабного вторгнення складала близько 220-250 тисяч чоловік. З моменту повномасштабки проведення першої такої активної хвилі мобілізації ця кількість зросла плюс-мінус до 750 чоловік. Ну, тобто, на 500 000 так раз і зросла. І тобто ті люди, які вступили в лави Збройних сил України, вони, тобто, якщо їх 500 000, то як мінімум там, у них є знайомі, близькі там друзі, родичі, сім'я, тощо, і ця цифра дуже швидко І це ви лише армію маєте на увазі, ЗСУ. Я маю тільки ЗСУ. Якщо ми говоримо про ЗСУ, їх 750 тисяч, те, на що ви акцентували увагу. Сили оборони – це 1 100 000 приблизно. І це люди, які сюди відносяться. Національна поліція, прикордонники, Нацгвардія, різні структури, як ГУРМО, купа, насправді, я просто всіх зараз не перерахую, бойові підрозділи Служби безпеки України. Загалом весь сектор наших органів правопорядку має так чи інакше свої дуже бойові підрозділи. І прям іноді ти дивуєшся, як я, наприклад, там певний час дивувався. Я чув багато про національну поліцію, що вона там десь працює, але ніколи безпосередньо не протинався. Але в один момент я побачив, як є діє зведений підрозділ Нацполу, і я такий ого, таки да, є. Тому це до того, що все неоднозначно, і дійсно питання в тому, що сили оборони це набагато більше, ніж ЗСУ. І тобто не лише ЗСУ, але ЗСУ – це найбільша кількість. Повертаємося, значить, до питання того, яким чином поводитися з ними. Я не думаю, що потребують якогось там спеціального, специфічного поводження. Тут треба дійсно дивитися на це з точки зору нових критеріїв нормальності. Це стосується не лише військових. В нашій країні наразі величезна кількість внутрішніх переселенців. Це люди, які можуть, наприклад, умовно, люди, які в Північній Салтівці жили декілька місяців. І от, багато з цих людей, я впевнений, побували під обстрілами більше, навіть ніж частина представників Збройних сил України або Сил оборони. Просто в силу того, що їх просто бомбили і знищували їх район. Якщо ми говоримо зараз, наприклад, про Херсон, то Херсон з моменту особливо звільнення так само постійно під обстрілами. Кількість населених пунктів
які знищуються щодня, і від яких не залишається цегли на цегли, просто менших назв, не такі популярні, як умовно там Бахмут, Ізюм, там Куп'янськ, Балаклія, Харків, Херсон тощо. Але вони просто знищуються. І люди звідтіля кудись переїжджають, повертаються, потім туди сюди їздять. Але ідея в чому? Цивільних багато навколо під таким загрозами. Тому треба розуміти, що будь-які дії, які на сьогоднішній день можуть заважати. Я поясню, коли в перші дні приїжджаєш, коли двері умовних, знаєте, там мінівенчиках, пікапах, не пікапи, перепрошую, мінівенах або бусах, бокові, ось ці, які на релетах закриваються, то цей звук дуже сильно нагадує звук міни. І в перші пару днів до цього дуже важко звикнути. Це не означає, що кожен цивільний має дуже обережно закривати бокові двері в своєму автомобілі. Але це означає, що навіть до таких речей іноді досить складно, або потяг проїжджає поряд, якщо він прямо поряд проїжджає, то схожість на літак далеко, вона перші 1,5 секунди реально є. А оце відчуття важко з чимось, оцей страх, він важко з чимось порівняти. Ото до чого? До того, що людям просто треба навчитись дійсно щодня, живучи, проживаючи день, момент, розуміти, що ця нормальність, вона критично змінилась. Немає того переліку пунктів, який вам може допомогти, щоб, наприклад, там не зашкодити комусь іншому тощо. У нас, по-хорошому, якщо розглядати навіть багатьох цивільних, то у нас нація травмована вже, дуже сильно травмована. Спочатку у нас був сильний посттравматичний синдром після Революції Гідності, потім після активних подій 14-15 року воєнних дій, і зараз не порівнювано ні з першим, ні з другим масштаб цієї трагедії. У нас купа людей, власне, має вже проблеми. І це треба просто осягнути. Зрозумівши це, ти потім починаєш інакше спрацювати з реальністю. І третє, по відношенню до військових. Військові, як мені здається, не потребують якогось там постійного, якогось там пієтету чи якогось особливого ставлення. А мені здається, що вони реально потребують, це нормальне людське ставлення, абсолютно. Друге, треба розуміти, що у деяких з них може бути загострення, якесь відчуття справедливості, і в залежності від того, коли вони повернулися з лінії фронту, у них може бути не зовсім, як вам здається, і десь це правда, адекватне розуміння реальності. Тобто реальність в Києві і реальність в умовному Бахмуті відрізняється. Відповідно, поведінка члена суспільства там в Бахмуті, як там складової одиниці там взводу відділення, вона одна. А поведінка в Києві, вона інакша. Тому треба робити на це скидку, тому що це нормально. І просто навіть незважаючи, якщо вам здається, що якесь не зовсім поведінка з боку навіть військових, то сприймайте це сприймайте це як можливо. Якщо ви можете підійти до нього і подякувати за службу, то людина може знітитися, може їй буде не сильно зручно, може вона буде казати, що а чого ви дякуєте мені тощо, але повірте, наступну годину-півтори їй буде дуже приємно. Тому що в цей момент вона зрозуміє, що знаходячись, не знаю, на центральному залізничному вокзалі, або знаходячись біля ларька з там цигарками чи квітами на Лук'янівці, чи знаходячись біля будь-якого кіоску, який може бути на Пазняках, якщо ми говоримо про Київ, то людина буде розуміти, що ось зараз в цей момент оточення, яке навколо неї, її цінує. Просто через те, що ви підійдете, подякуєте за службу і нічого більше не будете робити, і підете далі. Я думаю, що такі моменти можуть дійсно допомагати. Не всім, але мені здається, для більшості, принаймні з тими, з ким я говорив, я так теж обережно, мені цікаво було, як це, власне, має працювати. Питав багатьох різних людей протягом більше, майже ніж рік. І я думаю, що це спрацює. Абсолютно точно спрацює, принаймні внутрішнє. Слухайте, навіть те, що бачить військовий мирне життя, дітей навколо, жінок, там якихось людей. Це просто він бачить результат своєї самопожертви, того, що він робить, насправді, того вибору, який він зробив, і це дуже важливо. Навіть просто там, уклін легкий там від серця, так. Подяка, прошу, може ви не маєте, щоб не марнувати ваш час, пройдіть поперед мене там у черзі. Таке, запропонувати, хоча б він може відмовитися, а в принципі... Тобто не наполягайте після того, добре, але сам цей жест того, що ми дійсно цінуємо, ми
бачимо, що стоїть військовослужбовець, і насправді ж ще один такий момент цікавий. Це дуже сильно має значення насправді місце, де це знаходишся. Ну тобто, якщо мова йде про такі речі, як центральний залізничний вокзал або заправки по трасі, особливо по трасі аля в сторону Дніпра, Полтави, Харкова, ну і туди, і от ці роз'їзди, і ти бачиш там людей в військовій формі, то ось це місця там, де це означає, що люди або їдуть туди, або нещодавно от звідтіля. І ну і коли вони в військовій формі, то це дійсно свідчить, скоріш за все, про те, що вони, мабуть, з зони бойових дій повертаються. Так, там всюди так. І дійсно треба і чергою поступатися тощо. Слухайте, Богдане, а скажіть, будь ласка, а ось я так переходжу до ПТСР як до медичної проблеми, психічно медичної проблеми, яка абсолютно зрозуміла, вона просто набула таких масштабів зараз, протягом повномасштабного вторгнення. І що, на мою думку, це треба навіть міжнародні організації долучати, щоб готувати, як і наших військових зараз готують у країнах там на Рамштайн, умовно, так в яких країнах, які мають досвід там масштабних таких проблем, треба готувати і психологів, і лікарів-психіатрів, і волонтерів, і тощо. Це про це я попрошу вас розповісти. Але ось такі речі, як проста повага, чемна поведінка і навіть така притомна реакція на зауваження з боку військового, в якій формі там це не було. Просто перепрошую, дякую вам за все. Це певним чином лікує ПТСР. Ну а далі вже про медичні, суспільні якісь там вирішення. Складно сказати, що це лікує, але можна сказати, що ось такі речі вони спрощують процес повернення до якоїсь нормальності, до якої звикла більшість цивільного населення. Відповідно, це дійсно зменшує прояви, принаймні прояви цієї власне травми, в тому, що ми розуміємо посттравматичним синдромом. Водночас ми можемо свідомі того, що військові так само не завжди, тобто це не є ідеалом якимось тощо. Військові це зріз суспільства. У всіх ПТСР різний, в деяких навіть немає його, а в деяких людей це просто різні люди, абсолютно і все. Так. І люди різні, і насправді вони такі ж самі, як там всі ваші оточуючі зріст. Тому відповідно ці люди не завжди там якісь, як ви там собі можете уявити, чи там не знаю, голубоглазі блондіни або тощо, якісь янголи, якісь тому подібне. Це от такі самі люди, як ви, як ваше оточення. Відповідно, вони не завжди теж поводяться власне абсолютно правильно. Просто в цьому контексті означає те, що дійсно треба цією повагою уходження від будь-яких конфліктів. І повертаючись наприклад, до ПТСРу, я не знаю, це не я десь це прочитав або почув від знайомих. Точно це не моя якісь авторське твердження, але мова йде про те, що за результатами цього року українці є нацією контужених, і в принципі, це мені здається, якоюсь певною метафорою заслуговує право на життя бути. Так от питання в чому? Залучення міжнародних організацій, то що мабуть, треба, тому що масштаби. Водночас треба сказати, що в нашій країні вже так чи інакше працюють різні люди, які готові надавати ту чи іншу психологічну в першу чергу допомогу. І наприклад, я особисто не працював, але чув неодноразово про те, що від Ізраїлю є люди, які власне цим займаються, і не лише від Ізраїлю, від інших країн, тому подібне. В чому проблема? Перша проблема, що ПТСР в цьому випадку, якщо подивитися навіть на його ознаки, їх там не сильно багато, ви можете багато з них у себе власне вже зустріти. І вам здається, наприклад, протягом року, що це все нормально. Ви в чомусь праві. В тому, наприклад, порушення проблеми зі сном. Так ти ж переживаєш, що зміна апетиту, якась там можлива апатія і тому подібне. Цих прикладів досить багато, але от з однієї сторони це не ок. З іншої сторони, прояв ці речі, вони є проявом захисної навіть зараз реакції організму. Тобто, якби ми з вами говорили в момент, коли війна закінчилася, ми б перемогли. І що з цим робити? Тобто, вже не буде, то ми знаємо точно, що в найближчий час не буде вибухів, окрім розмінування. Тоді це був би один формат. Ми говоримо сьогодні в той момент, коли війна буде тривати, і буде тривати ще, виглядає так, що досить довго. З огляду на це, певні захисні прояви організму – це є нормою. І вони можуть якраз багато в чому бути схожими на ось ці ознаки ПТСР. Але
це не означає, що до цього треба сприйматися як типу до нової нормальності, нічого з цим не робити. Треба звертатися за психологічною допомогою. Для наших громадян не є якоюсь нормою, або часом навіть в певних колах є навіть здається, що це смішно, або якась девіація звертатись до психолога. Хоча насправді це не так. Тобто, своє психологічне здоров'я, воно такою ж самою рівною мірою цінне, як і ваше здоров'я там фізичне тощо. Відповідно, починати треба звертатись. Навіть я скажу так, що я перші декілька ротацій, я власне декілька з них були досить складними, реально дуже. Я просто пообіцяв, що я звернуся за психологічною допомогою, хоча у мене не було як такого яскраво вираженого запиту. Тобто, у мене були певні характеристики, дійсно спостерігався в ПТСР, але я розумію, що мені їхати назад туди, та воно все одно так буде. Але незважаючи на це, не хвилюся, а просто пояснюю те, що просто виконана була обіцянка. Я звернувся до психолога. Я не отримав якоїсь там неймовірно важливої допомоги для себе, бо я не зміг навіть чітко пояснити, в чому проблема. Але є певні ресурси, які навіть і безкоштовної психологічної допомоги, якщо у вас є можливість, то краще власне і підтримувати психологів, бо багато з них хто працює паралельно пробоно. І відповідно ідея в тому, що звертатися за цим треба. І шукати цієї підтримки прийдеться. Тому що ми і так будемо, скажу, що дуже сильним посттравматичним синдромом як нація. Але кожен має намагатися все-таки за цим здоров'ям слідкувати. Бо з дня в день ви можете помітити, що в якийсь час в відносинах з вашими близькими, в якихось відносинах з сім'єю вам стає складно сформулювати свої емоції, або якісь зміни різкі емоційного стану, або пояснити якось, що з вами відбувається, і вам це складно пояснити, самому собі. Але це може впливати і навіть на стосунки з найближчими до вас. Тому з цим треба працювати, принаймні намагатись саморефлексувати. Я не говорю навіть зараз за військових, я більше говорив за цивільних. Для військових, на жаль, в цьому плані є біда. У нас величезна кількість сьогодні людей, які реально побували під обстрілами. Я не говорю зараз про ПТСР. Я говорю про контужених, я говорю про легкі черепно-мозкові травми, або те, що ще іноді називається окубаротравмою. І люди, десь вони фіксуються, а десь не фіксуються. І по-хорошому, після таких перших обстрілів, які не спричинили черепно-мозкової травми середньої або важкої тяжесті, все одно декілька обстрілів люди мали бути відведені і десь не знаю, дивитися на пташок, слухати їх спів, на травичку зелену, десь капатись тощо. Але в силу інтенсивності масштабів бойових дій ми собі, як армія, як держава, не можемо собі цього дозволити. І у нас буде проблема з тим, і вона вже зараз є, що з тим, що кількість військових, які, давайте так спрощимо, були контужені, не сильно, але були. Вони не отримали в перший місяць необхідної медичної допомоги і вже не отримують. І відповідно ці прояви, їх можна зменшувати, але вони вже багато в чому десь на все життя. І з цим треба буде жити. Це так, і це проблема. І я хочу зауважити окремо, що знаєте, Богдане, ви молода людина у порівнянні зі мною. Я просто пам'ятаю, коли, може і ви це застали, коли слово контужений вживалося в такому сенсі, типу ти дурень, це він контужений. Знаєш, так було таке. То треба абсолютно позбавитися. Бо контужений насправді це будь-яка людина, яка навіть просто стріляла зі стрілецької зброї багато. І вона вже, я маю таких родичів, які просто через використання навіть не артилерії, стрілецької зброї, це вже слух гірше, так? І реакції інші, і все інше. А коли контужена людина важче, і реакції важче, і головний біль, і депресивний стан, і все, що може бути в кожній людині окрема ситуація, так? І треба сказати, що коли ви кажете контужений, ви це не вкладаєте сенс негативне. В принципі, якщо людина контужена, це людина, яку треба поважати, бо вона
напевно, була в таких ситуаціях, в яких ви б не бажали опинитися, по-перше. А по-друге, це абсолютно нічого в тому немає ані принизливо, ані зневажливо, ані насмішливо, нічого такого. Контужена країна, як ви сказали, це дійсно країна, яка потерпала і потерпає від війни реальної і масштабної. Це перше. І я дуже вдячний, до речі, Богдане, що ви сказав цю фразу, так мені не дуже зручно це писати, я не військовий. Коли я занадто часто в соціальних мережах. Ой, хто це? Як звати? Це, до речі, теж один із представників контужених, в тому вигляді, в якому ми говоримо. Це кошеня, яке народилося в жовтні місяці, а в серпні місяці я вивіз її маму з Гуляйполя. Ну, назвали її Поля, вона була максимально контужена, ледь не глуха, і взагалі виглядало так, що вона худа. Я думав, що я кошеня вивозив. Ну ладно, плюс-мінус молоду кішку. Пройшло місяця півтора, буквально, навіть менше місяць. Вона трохи від'їлася, заспокоїлася і виявилося, що вона була вагітною. Ну, якби тому народилося 4 кошеняти, 3 роздали. І ось ця пані Манюня, вона ще залишилася з нами. Тому вона чекає свої можливості, коли Запорізька область повністю буде деокупована, з'їздити на малу батьківщину вже в якості екскурсії. А я згадав, що знаєш, таке прислів'я, не знаю, що добре слово, і кішці приємне. А вона насправді багато в чому вийшло так, що вони це є певні прояви реально я вам скажу, що якщо побачити, яким чином війна впливає на тварин, то це взагалі окрема прям історія, тому що якби це не було банально, але у них лапки, і вони не можуть навіть просто вуха закривати. І багато в чому якраз контужених тварин дуже дуже багато, і це прям від свійських тварин, там свиней, коней тощо до котів, собак і тому подібне. І в мене насправді я на кожну ротацію там вивожу собаку або кота, будь-кого намагаюся їм знайти сім'ю. В принципі, в більшості випадків це виходить просто і кішкою, мамою, а їй не шукали сім'ю, тому що коли вона приїхала, то стало зрозуміло, в якому вона складному стані, і дуже важко знайти так чи інакше сім'ю, яка буде розуміти необхідність. Ну тобто, от дійсно те, що ми тільки що говорили, але по відношенню до кішки, тому наскільки складно їй живеться. І от навіть до того доходить, що у них ставлення до хліба, знаєте, нагадує якісь, я це як дійсно по віку не бачив, але те, що принаймні читав, як прояви цього блокадного Ленінграда, тих, хто пережив. Ви б бачили, як вона на хліб кидається. Вона просто на нього кидається. При тому, що вона вже декілька місяців відгодована на нормальному кормі і тому подібне, але цей прояв є. Тому, повертаючись до контужених, це, по-перше, не тільки про людей, це багато в чому і про тварин. А по-друге, що ось ми навіть не можемо осягнути, наскільки величезні ці масштаби навколо нас. Ось це що казати про людей. Я хочу продовжити і є, до речі, і волонтери, і організації, які займаються тваринами і дуже ефективно займаються. І дійсно я закликаю всіх брати собі тваринок з окупованих територій, яких вивозять, і їхніх діток. І це, до речі, відрізняє нормальну націю від божевільної. І ми це показує, що ми нормальні. І багато таких випадків знаю. І сам цих людей допомагав і шером, репостом, там будь-який спосіб, там і донатом. Це теж треба робити, але працювати це на людей і розумієш, що як важко людям. І я до того хочу повернутися до питання. Просто цей прекрасний кіт перебив трохи, але це добре. Що ця фраза дуже розповсюджена. Да? Вірю в ЗСУ, вірю в ЗСУ, вірю в ЗСУ, вірю в ЗСУ. Я просто її вже так багато разів чув. Що я хочу сказати цим людям, може і там щирим, давайте писатимо допомагаю ЗСУ. Ось замінюємо слово вірю, бо я слово вірю, я просто не бачу тут сенсу. Віра це що таке віра в ЗСУ? Ну, віриш ти, віриш. Але напевно це треба якось сформулювати по-іншому. У вас є власне формулювання такого життя з користю для людей, які не воюють? Мені здається, що категорія «вірю в ЗСУ» вона була і абсолютно прям максимально доречною і дуже важливою в перший час. Тому що
крім нас, в наші сили оборони не вірив ніхто. І це багато в чому було дійсно такою, знаєте, ірраціональною вірою. Ну, тобто, у тебе не було там якихось там, ну ти не міг там довіряти, чи ти не міг якось раціонально вибудовувати своє бачення того, яким там за яким принципом буде відбуватись наша оборона. У нас дуже сильний противник, переважаючи за складом, переважаючи за величезною кількістю інших характеристик. І в той момент дійсно віра в наші збройні сили вона була не ірраціональною була. Тому, коли люди говорили, що я вірю в ЗСУ, Саме вірою, була саме вірою. саме вірою. От я вірю, да. Ну тобто, незважаючи на те, не знаю там, знаєте, як цей Бог існує чи не існує, але я вірю в нього. Да? Умовно так само. Я знаю, що у нас є величезна кількість проблем в армії, тощо, але я вірю, тому що вірю. Станом на сьогодні ми опиняємося в тій ситуації, в якій цього недостатньо. Подобається комусь це чи не подобається, але цього об'єктивно просто недостатньо. Недостатньо вже на сьогодні вірити в Збройні Сили України, і недостатньо на сьогодні просто жити так, як умовно можна було жити перші півроку. Що я маю на увазі? Я маю на увазі те, що таки ми багато говорили там про поранених, багато говорили про купу факторів, але треба розуміти, що є бойові дії небачених після Першої світової війни після Другої світової війни на європейському континенті масштабів. Це означає, ми бачимо це в проявах випущених кількості снарядів, втраченої тому чи іншому техніки, особового складу і тому подібне. Це означає, що так само з нашого боку є поранені, є люди, які загибли тощо. Варіант того, що коли на суспільство з самого початку поділилося на дві категорії: на першу категорію людей, які там в тому чи іншому вигляді пішли безпосередньо брати участь в обороні своєї держави, і друга частина, яка не менш важлива, м'яко кажучи, а іноді більш важлива, це тил, який власне забезпечував цю роботу. Тобто волонтерство, донати і тому подібне. Зараз ми опиняємося в досить непростій ситуації. Війну виграє логістика, війну виграє якісна, вчасна логістика і забезпечення. Нам критично важливий тил. Нам критично важливо, щоб ті люди, які з початку війни взяли на себе відповідальність за ті речі, які не могла взяти за себе держава, тобто від забезпечення солдатів і тому подібне, сформувалося оце негласне правило, що ми там донатимо, дрони, все інше, купу розхідників, а держава нам там харчування багато в чому, якісь там питання техніки, снарядів, зброї і тому подібне. Цей варіант, він багато в чому змінився десь, але він все одно зберігається. Для нас залишається критичним важливий тил. Але водночас тепер до тилу ставляться ще більші вимоги і більші потреби, пов'язані з тим, що ті люди, які поза тим, що вони працюють, частку свого безпосереднього доходу в тому чи іншому вигляді відправляють на сили оборони, ці люди ще сьогодні змушені готуватися, мають, принаймні, якщо мають здоровий глузд, мають готуватися до того, щоб замінити частину людей, які вже протягом року воюють. Ті, хто воюють довго, ті, хто загиблі, або ті, хто поранені. Відповідно для цього просто сказати, що я вірю в ЗСУ і продовжувати жити так, навіть як ти живеш цей рік, вже не виходить. Я розумію, що багатьом це не подобається, і купа людей до цього справді не готові. Але знайти своє місце безпосередньо в силах оборони можна. Я декілька прикладів. Кількості роботи для айтішників, мені здається, величезна. Але проблема з айтішниками в чому? Тому що якщо ми їх забираємо працювати в сили оборони, ми видьоргуємо їх з приватного сектора, ми видьоргуємо їх з економіки, і ми видьоргуємо їх реально можливості так чи інакше донатити. І це проблема. А як це зважити? А я не знаю, як це зважити, але прям щиро не знаю. Тому що є, мабуть, за якимось там відсотком планово треба рухатись. Тобто, це не може бути з серії, що ми там, візьмемо, мобілізуємо всіх айтішників. Водночас, якщо ми говоримо за юристів, бо оскільки це моя перша спеціальність, і, власне, я і викладачем є з конституційного права, то я вам скажу так, що якщо взяти і знайти давайте 3 діловодів адекватних на батальйон, і щоб вони привели все в порядок, ви навіть не уявляєте, яка цінність цих людей. Просто люди, які можуть провести порядок, документацію, я не кажу навіть в бригаді, я кажу там в батальйоні або в медичній службі, наприклад, батальйону, то цих людей, їм ціни немає. І не треба, і цим людям реально не треба бігати там з автоматом або ще щось, але вони будуть служити в тому вигляді, якому можуть. Відповідно, виходить, що якщо ми подивимося величезну кількість різних професій, то вони можуть знайти свою зайнятість в Збройних силах.
Але частині з цих людей все одно так чи інакше придеться готуватися, тому щоб або воювати і в якості легкої піхоти. Відповідно, їм зараз треба вчити тактичну медицину, навички володіння зброєю, інженерну справу, там базові розуміння по зв'язку. Тобто, ключові речі це те, що можна на сьогоднішній день в цивільному житті навчитися, або набувати певного спеціалізованого фаху. Мова йде або там про медиків, як бойових медиків, парамедиків, тому подібно, про аеророзвідку і тому подібне. Ну а можуть тебе реально навчити, будеш танкістом. Ну серйозно, є приклади людей, які мобілізовувалися. До цього у них була інша облікова військова спеціальність, але в якийсь час вони хотіли, ні, я хочу туди. І зараз ці люди вже проходили навчання за кордоном і воюють вже на дуже цікавій техніці власне на сході України, не тільки на сході. Тому варіантів купа. Просто треба розуміти, що той час, коли ви просто говорите вірю в ЗСУ, він вже, на жаль, пройшов. Хочете ви цього чи не хочете? Це об'єктивні обставини. Я б хотів, щоб було більшості наших громадян достатньо сказати вірю в ЗСУ, задонатити кошти, там якось проявити повагу в тому чи іншому вигляді, і цього було б достатньо. Але вже ні. В цьому, на жаль, така об'єктивна реальність, цього вже багато в чому недостатньо. Тому в руках кожного полягає цей час, поки, наприклад, в тому чи іншому вигляді ти не був залучений безпосередньо до Сил оборони, ти його використаєш чи ні. Якщо ти його використаєш і будеш в тому чи іншому вигляді вчитися, стріляти, медицині, копати правильно, там як рацією користуватись, що це все таке і чому треба, тоді, по-перше, ти реально збільшуєш суттєво свої шанси на виживання. По-друге, ти, що мені здається, в цьому випадку є визначальним, ти краще виконуєш поставлені задачі. Бо нормальне виконання поставлених задач, воно так само збільшує шанси на виживання. Ось і все. Тобто, ти або цей час використаєш, або ні. Я дуже вдячний. Це не кінець програми, до речі. Я просто вдячний за те, що ви сказали зараз. 4 хвилини залишається, і це, напевно, буде достатньо більш-менш для того, щоб сказати, за вашими відчуттями. Я не прошу там таємницю якусь там видавати, або якийсь там прогноз астрологічний. Да? Ви не така людина, і я не такий, я цього не хочу чути. А так тверезий, досвідчений прогноз людини, яка долучена до війни безпосередньо в багато місяців і років. До чого нам готуватися, до яких випробувань пов'язаних з війною, що для нас готує ворог, і який це може мати розвиток. Я завжди планую за найгіршим сценарієм, в принципі, по житті. Я думаю, що так правильно. Да? Воно тверезе, як ви хочете. Можете оптимістично, можете тверезий, можете найгірший сценарій розказати. В наших умовах я погоджуюсь з вами абсолютно повністю. Треба виходити з найгіршого сценарію, тому а далі вже тоді буде простіше. І це об'єктивно. Ми воюємо з Російською Федерацією. Білки-палки, ми воюємо з державою, яка в принципі більшість своєї історії воює. Це не сильно характеризує її з точки зору адекватності, але так як є. Відповідно, ворог у нас серйозний. Тому треба готуватись дійсно до найгіршого. Єдина ремарка, не років я до цього причетний, а все-таки місяців, тому що до цієї теми більше з повномасштабки, а до повномасштабного я не мав відношення до Сил оборони, тощо, принаймні, настільки там виражено. Щодо того, що нас чекає, це багато в чому вже почалось, багато де. Нас там говорять, що зараз наступ росіян почався. Там приводять приклад під Бахмутом. Під Бахмутом цифри російських вбитих, їхній наступ тривав з липня. Або навіть з червня, мабуть. Тобто постійно, повально за кожне село навколо цього міста тривала неймовірна боротьба. Тому виділити якийсь цей момент, щоб сказати потім, ось зараз почався наступ. Ні, наступ почався там 27-го. Не можна. Тобто це складний процес. Цей наступ характеризується тиском. Вони реально багато де тупо тиснуть тілами своїх загиблих. І це в якійсь буває складно осягнути. Спочатку ти такий, із серії, вони просто завалюють трупами. Але вдуматись в зміст категорії завалюють трупами. Це не просто абсолютно. Уявиться, де це побачити треба. Це просто жесть. Військові кажуть, що це дуже важко, насправді, і фізично, і морально, і з військової точки зору чисто. Так, але вони себе так поводять. Відповідно, ми воюємо з таким форматом. Значить, що нас чекає, як мені здається, найближчим часом? Нас дійсно чекає те, що українцям, як мінімум, треба, ті, хто не залучені до того, якісь порад давати там армії, тощо, в мене точно немає компетенції. Якщо ми говоримо про людей, які знаходяться там більше в мирних містах, по-перше, в найкращому варіанті нам
можливо, прийдеться заплатити за наше за нашу зневагу до мобілізованих, до чмонів, всього іншого, правильно, зневагу до противника. Ну, цьому не є нічого поганого, коли зневага межує з здоровим глуздом. Так от, це прийдеться заплатити десь поганими новинами. Можливо, ми будемо чути, що якісь міста, власне, з них відійшли з Збройні сили, там, сили оборони тощо. Це можливо. Це не є погано. Просто іноді там, де ми відходимо, але росіяни там ми наносимо таке вогневе враження, що вже виникає запитання, не біса взагалі вони брали цей пункт. Але пізно. Повертаємося до питання, тому що в найкращому випадку будуть погані новини. В найгіршому випадку безпосередньо там кожному придеться своїми ручками, ніжками щось брати участь в цьому процесі. У нас дійсно чекає непростий час. Непростий час там в місяцях. Але це не міняє однієї простої істини з того, що ми вже говорили як про віру. Ми переможемо. Просто проблема в тому, що росіяни цього не розуміють. Ми знаходимося на підводному човні. Нам тупо нема куди діватись. І у нас просто іншого виходу, окрім того, як перемогти, немає. І вони цього не здатні осягнути. В цьому їх величезна проблема. Тому нам буде дуже важко. За цей час наша пружина з наших сил буде стискатись. Але в якийсь момент вона просто випрямиться назад, і тоді у нас почнуться і хороші новини і тому подібне. Але ці речі, ці місяці, не треба думати, що їх треба там перечекати. Повторююсь, тобто перечекати, пересидіти цього не вдасться. Будуть погані новини, буде непросто, буде складно, але ці місяці треба використати для того, щоб в той момент, коли у нас буде вікно можливостей, вистрілити. Дякую, пане Богдане. Не чекати на перемогу, а наближати перемогу в будь-який спосіб, який вам доступний. Це є, напевно, головним гаслом часу, і це саме ви і сказали, в принципі. Богдан Бондаренко був з нами. Дякую, що знайшли час, і дякую глядачам нашого телеканалу по всьому світу за те, що ви нас дивитесь. Дивіться АТR далі.